У Калуші з нагоди професійного свята нафтохіміків відбулася традиційна легкоатлетична естафета. Уболівали за юних спортсменів і наші калузькі кореспонденти. У рамках святкування Дня працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості відбулася легкоатлетична естафета серед команд навчальних закладів міста району на призи газети «Калузький нафтохімік». Старти стали уже доброю традицією, і цьогоріч взяти у них участь зголосилося 16 команд. Щирі слова вітань юним відчайдухам адресував начальник відділу інформації товариства «Карпатнафтохім» Анатолій Гетьманчук. Щиро вітаємо вас, що ви прибули на цю естафету. Для вас хочу сказати, що на цей раз підприємство «Карпатнафтохім» підготувало для всіх команд призи, а також для кожного його учасника. Ви маєте за що боротись. Бажаю вам успіху. Хай переможе сильніший. Стартували легкоатлети на бульварі Незалежності, а на фінішній прямій біля Палацу культури «Юність» їх очікували не лише привітання, а й подарунки. Заради справедливості за старання усі учасники естафети отримали солодкі подарунки. Також для заохочення усі команди, які зайняли місця з 1 по 10, отримали по 2 м'ячі, а інші – по одному. А щодо призерів, то їх нагородили грамотами від генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна і голови профкому «Лукор Карпатнафтохім» Олега Кушлика. Відтак, третє місце цьогоріч дісталося учням Верхнянської школи, які отримали в подарунок волейбольну сітку із м'ячами. Друге місце зайняли учні вищого професійного училище номер 7. А лаври першості, як і торік, дісталися представникам Калузького політехнічного коледжу. За перше і друге місце командам подарували палатки і спальники. І на завершення, як і годиться, спільне фото із переможцями змагань.